до Дня прапора, 23 серпня, ми відкрили виставку, де зібрали цікаві наші експонати від найстаріших до сучасних надходжень. І одним з найстаріших прапорів, якому більше 70 років, це є бойовий бандерівський прапор, червоно-чорне знамено, який власноруч пошитий зв'язковими. І він зберігся в ідеальному стані, не дивлячись на свій вік, тому що він перебував, був захований під землею в банці, тому він дуже гарно зберігся. Ми взагалі так звернули увагу, що червоно-чорні кольори знову набувають популярності на Майдані, і зараз добровольчі батальйони теж використовують саме червоно-чорну символіку бандерівську, тому що червона кров героїв пролита в боротьбі за волю України на чорній українській землі. Наступними експонатами стали синьо-жовті прапори, одні з перших на початку 90-х, які піднімалися на мітингах, вже на державних установах, і один з них є дуже пошкодженим, тому що він був спалений. Але ким він був спалений? Ну, провокаторами або людьми, які не хотіли незалежності України, дуже таких багато було. Не дозволяли ще вішати символіки, бо не знали, як все зміниться, але Радянський Союз перестав існувати, і представники Народного руху України зберегли це знамено як символ ще того, що тоді за незалежність ще треба було боротися. Наступними вже експонатами в нас є ряд прапорів, які в прямому сенсі пройшли через вогонь боротьби Майдану. Вони є обсмаленими, обтріпаними, в нас є прапори з ялинки київської, і вони є для нас дуже цінними, тому що за них хлопці загинули тоді вже в незалежній Україні, за синьо-жовтий стяг пролилася кров героїв українських. Синьо-жовтий прапор, але принципово перевернутий догори жовтим, це є прапор 4-ї козацької сотні, який вони нам подарували на Майдані. І вони лишили там свої автографи, які ми зібрали в день, коли розбирався Майдан. Останній день існування наметового містечка. Вони зробили нам такий подарунок. І одним з останніх надходжень це є синьо-жовтий прапор, який підписали нам добровольці батальйону «Айдар».